Розпочались сільськогосподарські роботи. Ну, відповідно, в селах всі ж розуміють, що це практично кожного дня якась може бути мілка травма. На перший погляд, це безневинний укол шипом троянди. Звідси й пішла ось ця думка про ржавий цвях, тому що це, ну, колота глибока рана. Ризик захворіти в нас надзвичайно великий. Для наших військових зараз це, ну, надзвичайно велика небезпека також, тому що, ну, це навіть не зрівняти з сільським господарством. Період латентний без проявів захворювання на правець, ну, по одним даним, там від 3 днів, і деякі дані говорять аж про 90 днів. Чим раніше, тим краще. Я б побажав цим людям прийняти вірне рішення. Якщо вони захворіють, то надзвичайно високий ризик того, що вони просто помруть. Що таке правець, коли існує небезпека захворіти на цю недугу? Та що зробити, аби це зараження не закінчилося трагедією? Про це будемо говорити з сімейним лікарем Сергієм Тарасовим. Вітаю, пане Сергію. Доброго дня. То що таке правець? Правець – це надзвичайно небезпечне, гостре інфекційне захворювання, яке передається за допомогою спор Clostridium tetani, і які перебувають, ну, основна своя маса – це в землі, але також вони ще, ну, можуть існувати в кишківнику тварин. Але варто кожному розуміти, що при будь-якій подряпині, будь-якій травмі, уколі, забрудненому землею, порохом, надзвичайно високий ризик захворіти. Зараз почався сезон сільськогосподарських робіт, люди на городах, і це безпосередній контакт з землею. От наскільки зростає небезпека зараз? Так, за рахунок того, що якраз от розпочались сільськогосподарські роботи, ну, відповідно, в селах всі ж розуміють, що це практично кожного дня якась може бути мілка травма. Тобто ці ризики зростають там в тисячі разів, і якраз і рахується, що от це, ну, не можна сказати, що це сезонне захворювання, але при тому всьому значно зростає кількість виявлених хвороб от саме в теплу пору, тому що це якраз і більша кількість ось цих спор саме знаходиться в там вологому, в теплому ґрунті, в чорноземі. Тобто, навіть якщо брати декілька типів ґрунтів в різних регіонах, тобто це буде також вже різна кількість забруднення. От рахується, що саме от чорноземи, вологі, ось те, що в нас, це от саме те, що потрібно для спор. І відповідно, що ризик захворіти в нас надзвичайно великий. Знаєте, доводилося читати таку інформацію в інтернеті, що під час Першої світової війни в перші місяці в німецькій армії від правцю померло більше військових, аніж від поранень кульових чи інших. І говорили про те, що їм доводилося бути у окопах саме з такою землею, яка була заражена. Як наші військові, вони теж наражаються на небезпеку. Для наших військових зараз це, ну, надзвичайно велика небезпека також, тому що це навіть не зрівняти з сільським господарством, те, про що там дійсно кожен день значні травми, і, ну, ці люди просто мають бути вакциновані для збереження свого здоров'я. Ви сказали про поранення. Які це можуть бути поранення, які особливо небезпечні? Це може бути, в принципі, будь-яке поранення, яке порушує цілісність шкірних покривів. Тобто, ну, це вже може бути опік, укол, садно. Тобто, на перший погляд, це безневинний укол шипом троянди, але це все може от призвести саме до інфікування і в подальшому вже от розвитку захворювання. Тобто не тільки іржавий цвях. Ні. В людей побутує така думка, що саме іржавий цвях, але при тому всьому ні. Будь-яка інфікована рана, тобто забруднена землею, може викликати захворювання. Людина поранилася. Чи можна самому щось таке зробити, щоб убезпечити себе від розвитку небезпечного Якщо захворювання? людина вакцинована, то в принципі людині зробити первинну хірургічну обробку рани, і, ну, я думаю, не варто чогось боятися. Якщо ж людина не вакцинована, тоді потрібно обов'язково звернутися за допомогою до хірургічного відділення, щоб провели ось цю первинну хірургічну обробку, плюс вже безпосередньо там чи сімейний лікар, чи хірурги вже будуть от надавати екстрену профілактику правцю. А який термін, протягом якого треба звернутися до лікаря? Бо ж не відразу, не через годину, напевно. В
В принципі, інкубаційний період, тобто період латентний без проявів захворювання на правець, ну по одним даним там від 3 днів, і деякі дані говорять аж про 90 днів, хоча більшість там схильна до 21-30 днів. Все ж таки, перші прояви захворювання десь в період 10 днів з'являються вже людина. Це в середньому? Да, в середньому 10-14 днів – це от тоді перші прояви захворювання. Відповідно, чим вони раніше, ці прояви, зазвичай тим гірше перебігає саме захворювання, тим воно складніше і більш смертельне. А що стосується от до термінів, відповідно, за які потрібно звернутися, ну, чим раніше, тим краще. От тому не варто чекати, що тобто не треба вже... чекати, да, коли себе погано почнеш. Да, не потрібно чекати чувати. Перших проявів. Коли перші прояви з'явились, звісно, потрібно звернутися. Але так як я й говорив, якщо людина не вакцинована після якоїсь рани, особливо небезпечні, от ви запитували, це будуть глибокі колоті рани, які не можна просто так очистити, хірургічну обробку зробити. От це будуть особливо небезпечні. В таких випадках, мабуть, от 100% потрібно звертатись людям. Мабуть, звідси і пішла ось ця думка про ржавий цвях, тому що це, ну, колота глибока рана. І, відповідно, там більший ризик захворіти. Угу. От. Але при тому всьому, повторююсь вкотре, що, в принципі, захворіти можна від будь-якого садна, найменшого. Вакцинація. Чи вакцинуються діти? І як вакцинуватися дорослим? Є затверджений календар щеплень. Тобто діти вакцинуються в 2 місяці, 4 місяці, 6 місяців і в 18 місяців. Це йде комбінована вакцина АКДП. І в 6 років вже йде вакцинація АДП. Потім кожних 10 років роблять вакцинацію також. Людина не пам'ятає, вакцинована чи ні. Ну, в дитинстві там батьки за це відповідали. Якщо піти дорослій людині, їй зроблять вакцину, і де це зробити? Якщо ж людина, ну, не пам'ятає, не знає, немає ніяких відомостей про те, чи людина вакцинована, в принципі, ну, ми розглядаємо таку людину як не вакциновану тоді. Від людини потрібно просто бажання, вона звертається до свого сімейного лікаря, це все безкоштовно і проводиться пришвидшена серія вакцинування. Тобто там перша вакцина, потім через місяць наступна доза, через півроку ще одна доза і, знову ж, по-моєму, через півроку ще одна доза. А потім раз в 10 років потрібно робити вакцинацію. То вже треба запам'ятати, коли так. Було щеплення. Військовим, які відправляються на фронт у зону бойових дій, що порадите? Пораджу по змозі обов'язково звернутися. Хто не вакцинований, тому обов'язково потрібно зробити це, тому що, як говорили, ризики надзвичайно великі і щоб це не було другим фронтом, що називається, проти наших військових. Розкажіть, чим небезпечний правець? І ви декілька разів згадали, що це дуже небезпечно. Що це таке? Чим може завершитись? Правець, якщо людина захворіла, не лікується, тобто там практично 100% це летальність. Тобто невакцинована людина, яка захворіла і не звертається за допомогою, можна сказати, 100% помре. Якщо ж людина звернулася за допомогою, ризик летальності зменшується, але він все одно залишається досить високий, це від 10 до 70%, не дивлячись на те, що людина звернулася за допомогою. Правець небезпечний тим, що він вражає нервову систему, тобто спори, бактерія починає розмножуватися, виділяє небезпечний нейротоксин, який вражає нерви, відповідно, починається все з мілких посмикувань м'язових, парезів, ну і все збільшується. Ну, найнебезпечніше це те, що згодом можуть виникнути параліч дихальних м'язів. От, і, ну, це все грозить смертю. От, це, скажімо так, якщо говорити поступово, то в першу чергу після того, як людина інфікувалась, але не звертається за допомогою, це може бути, як я говорив, там 10-й день орієнтовно, можуть з'явитись просто посмикування навколо рани, посмикування окремих м'язів навколо рани і біль в рані. Згодом з'являється лихоманка, з'являється нездужання. Ну, це більш такі загальні симптоми. Але що більш характерні симптоми, це те, що з'являється спазм жувальних м'язів. Будуть спазми мімічних м'язів. Тоді в людини широко відкритий рот, і воно називається цей симптом сардонічна посмішка, що людина, ну, ніби вимушена посміхається. Але ці спазми м'язові, вони настільки сильні, що просто сам м'яз відриватись від кістки може. Тому, ну, це і великі муки для людини, і, як я говорив, надзвичайно небезпечно. Ірина Контратюк, головна спеціалістка управління охорони здоров'я Хмельницької міськради, нещодавно сказала, що тільки 10% із запланованих для вакцинації
жителів територіальної громади вакцинувалися проти правцької дифтерії. Що б ви побажали тим людям, аби цей показник змінився? Що б я побажав цим людям? Я б побажав цим людям прийняти вірне рішення. От, і це вакцина та, яка, ну, має робитись 100%, це не просто вакцинування там, сезонне від грипу, хоча від нього також помирають. Це, ну, значно небезпечніше захворювання. І варто пам'ятати, думаю, цим людям, що в разі того, якщо вони захворіють, то надзвичайно високий ризик того, що вони просто помруть. Побажаємо нашим землякам і всім українцям бути здоровими. Вам дякую за розмову. Сергій Тарасов, сімейний лікар, говорили про правець.